Чадний газ утворюється через неповне згорання палива в камінах і печах. Найбільша небезпека – отруїтись чадним газом в приміщеннях, які опалюються автономно природним газом, дровами чи вугіллям. Рятувальники нагадують ознаки отруєння чадним газом. Головний біль – запаморочення, шум у вухах, нудота, блювання, біль у грудях. При тяжкій формі отруєння може бути втрата свідомості, судоми чи порушення дихання. Рятувальники вкотре закликають привести у порядок печі. Що стосується печей, то в першу чергу перед експлуатацією, перед початком експлуатації і в подальшому, в ході експлуатації, необхідно стежити за чистотою вентиляційних каналів, чистити їх від сажі, адже сажа має здатність самозайматися. Перед кожною піччю на горючій підлозі необхідно встановити металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів. З початком опалювального сезону нещасні випадки частішають, наголошують рятувальники. Через неправильну експлуатацію обігрівачів, печей, пожежно-рятувальні підрозділи в області виїжджають на виклики до 4 разів за добу. Тому не втомлюється нагадувати, правила безпеки існують для того, аби їх виконували. Як свідчить аналіз, що події, пожежі такі стаються саме з вини власників будівель, які нехтують елементарними правилами безпеки. Що стосується електроприладів, то перед початком експлуатації їх необхідно оглянути і переконатися, що вони є справними і в них немає ніяких механічних пошкоджень. Аби застерегти і запобігти лиху, рятувальники об'їжджають райони області. Найперше перевіряють справність систем опалення та нагадують про правила протипожежної безпеки.